наші ЗСУ. З плакатами «Бруківка після перемоги», «Новий асфальт дорівнює смерті на фронті», «ЗСУ в першу чергу». Люди вийшли на акцію до Тернопільської міської ради. Мати загиблого військовослужбовця Софія Курик розповіла, чому долучилася до неї. Ну для чого нам ті гроші, як нам завтра ми не будемо мати міста нашого, як прийдуть варвари, які 300 років нас мордують. Для чого? Або ми маємо якісь ідеали, або ми маємо якісь ідеї, або ми ті самі малі, які з нами нущаються 300 років. Ми не будемо краще за них і сидіти сьогодні вдома, я просто не можу. Організатори акції – ініціативна група ЗСУ в першу чергу. До неї входять волонтери, учасники бойових дій та рідні військовослужбовців. Голова групи – дружина військовослужбовця, який зник безвісти 9 місяців тому, Ольга Тимошенко. Жінка розповідає, серед вимог – збільшення витрат бюджету на фінансування ЗСУ до 15%. Розпочинаємо ми нашу акцію з проханням, вимогою переформатувати бюджет міста для того, щоб не витрачати гроші на некритичні потреби. Так як мер – це представник нашого міста, в нього також на першому місці мають бути наші захисники. Ольга Тимошенко каже, про те, що акція відбудеться, міського голову Тернополя Сергія Надала та депутатів повідомляли. Попередньо до міської ради тернополяни надсилали листи запрошення на акцію. Сергія Надала на акції не було. До тернополян вийшла речниця міської ради Мар'яна Зварич. Взагалі профінансовано, я вам скажу загальну суму, то що спочатку він 117 мільйонів, це те, що вже профінансовано станом на 1 вересня для наших захисників і по програмі обороноздатності. Спочатку війни. 2% міського бюджету в порівнянні з іншими містами, які виділяють 20%, ви вважаєте достатньо для нашої перемоги? Ці дані є некоректними, ті, що вони написали. За правопорядком під час акції стежила поліція діалогу. Порушень під час заходу не було, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Такі акції вже відбувалися біля міськрад Львова, Одеси та Києва, розповіла Ольга Тимошенко. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільні новини, Тернопіль.